Чьи вы слуги? У меня сын служил, ушел, потому что не выдержал. Поламані двері, поліцейські вишукувалися біля одного з кабінетів. Медичні працівники стоять навпроти правоохоронців. У таких умовах відбувалася робота виконувачки обов'язків директора обласного центру лікування інфекційних хвороб Ярослава Студзинської, яку призначив голова облдержадміністрації Віталій Кім. Співробітниця закладу Ірина говорить, сьогодні зранку правоохоронці запакували їм прохід до кабінету колишньої директорки Світлани Федорової. Нас там затиснули усіх до стіни. Ми там стояли усі у натовпі. 24 грудня минулого року на загальних зборах колектив лікарні обрав виконувачем обов'язків директора Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб Алевтину Дем'яненко. Я вже другий день пишу поліції заяви, що тут відбуваються незаконні дії з боку пані Студзинської. В мене їх беруть. Везуть в поліцію, кажуть, протягом 30 діб ви отримаєте якусь відповідь. У нас власник, згідно статуту, обласна рада, а ніяк не голова Миколаївської обласної державної адміністрації. Тому його розпорядження повинні бути також відповідати якимось чинним нормативним документам. На той документ, що він посилається в своєму розпорядженні, чітко написано, що він може призначити і видати таке розпорядження, але тільки після узгодження по всіх комісіях обласної ради. Цього не відбулося. Виконувачка обов'язків директора обласного центру лікування інфекційних хвороб Ярослава Студзинська каже, працівники лікарні перешкоджають їй в спробах потрапити до свого офіційного робочого місця. Я постараюся до колективу донести. Я зверталася до них вчора і сказала, що я лікар і я зможу їм допомогти, що я особа не політична. Якщо у мене не вийде до них достукатись, то вони повинні виконувати просто свої функціональні обов'язки. То, що вони будуть отримувати заробітну плату, що вони будуть отримувати всі свої додаткові фінансові виплати, це я гарантую. Сьогоднішній день люди вони були підвласні і вони були під контролем людини. Якщо цієї людини не буде, то з людьми можна розмовляти і можна доносити до них інформацію. Я буду займатися цим. Ті люди, які мене почують, вони будуть працювати. Працювати будуть всі. Я не збираюсь нікого звільняти. Колишня директорка медичного закладу Світлана Федорова говорить, зранку намагалася виламати двері до одного з кабінетів закладу, втім цьому завадили працівники лікарні. Люди прийшли з технікою, комп'ютерами і намагались, наша бухгалтерія зафіксувала, не просто проникнути у бухгалтерію, забрати комп'ютери. Звучали фрази, у них аванс, ми дамо це зробити, тобто намагались заблокувати виплату заробітної плати нашому персоналу сьогодні. Ми намагаємось налагодити діалог з 21 грудня у той день, коли мене незаконно звільнили під час сесії. Ми почали намагатись налагоджувати діалог з владою, а саме, хто буде виконувати обов'язки, хто буде підписувати документи тощо. Владою, а саме управління охорони здоров'я, нам було сказано, оберіть виконувача обов'язків, у вас 4 заступники. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Юрій Гранатуров каже, конкурс на посаду директора закладу ще не розпочався. Говорить, може бути і така ситуація, коли не буде обрано нового керівника. До завершення виконання обов'язків директора закладу Ярослава Студзинської. Є два шляхи. Голова облдержадміністрації має право, так як і у будь-якій другій області України, призначати не більше на 2 місяці будь-яку людину. От. Коли Ярослава буде нормально справлятися і буде виконувати все те, що ми зараз з вами сказали, то коли ще не буде об'явлений конкурс і до ітогів цього конкурсу, вона буде продовжувати ще на 2 місяці виконувати свої обов'язки, коли вона може не справитися, хоча я все не вірю і не може цього бути, от, тоді голова облдержадміністрації може призначати виконуючого обов'язків, якого він вважає за потрібне. Юрист Андрій Климович каже, призначення на посаду виконувача обов'язків директора закладу має відбуватися згідно статуту лікарні. Перше, є власник, це облрада. Його повноваженнях прийняти рішення про управління. Друге, якщо не подобається, якщо є якісь сумніви в легітимності будь-якого призначення, є суд, він може вирішити цей конфлікт і встановити, законно це було чи незаконно. Цілком можливо, що Миколаївська обласна рада передала повноваження про призначення керівників обласних комунальних підприємств.
За інформацією речниці Нацполіції Миколаївської області Інни Парфенової, станом на 17-ту годину співробітники поліції перебувають в лікарні. Виклик про конфлікт отримали від обох сторін. За словами колишньої директорки закладу Світлани Федорової, будуть подавати заяву до суду щодо законності призначення виконувачки обов'язків закладу Ярослава Студзинської та в разі перешкоджання роботі працівників виходитимуть на акцію протесту. Олександр Гресь, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.